Актуалізація або уточнення даних, занесених у реєстр вкладників, проводиться в Україні з 2 квітня. З червня запровадили так звані національні картки. Для того, аби в Ощадкасах не було великих черг, саме на таку картку й перераховують компенсаційні кошти кожному вкладнику. З 1 вересня цього року розпочали реєстрацію тих вкладників, дані про яких не були внесені до реєстру. Мають право зареєструватись всі, хто має ці заощадження, в тому числі ті, хто отримував у 2008 році, тому що люди там отримували по одній книжці, а можливо, в них було там 2-3 книжки. І тому для поновлення повної інформації, вичерпної для реєстру, значить, ці люди теж мають право провести додатково ще раз актуалізацію чи відновлення реєстрації своїх даних. Актуалізуватись можна 3 шляхами, розповідають в обласному управлінні Ощадного банку. Заповнити спеціальну реєстраційну форму на сайті Ощадбанку, зателефонувати на гарячу телефонну лінію за тарифами Укртелекому на номер +38044-36-42-121 або безкоштовно зі стаціонарних телефонів на номер 08-00-212-30. Ще один спосіб актуалізації даних – через смс-повідомлення з мобільного телефону на номер 8052. Людині призначається дата відвідування банку, вона приходить, вона повинна при собі мати обов'язково паспорт, ідентифікаційний код і книжки. Якщо людина, не дай Бог, загубила книжки або десь не може відшукати їх, людина має право написати заяву про втрату таких книжок і банку видадуть їй дублікат. Провівши цю звірку за всіми даними людини, людині буде призначена наступна дата, коли вона має прийти і отримати національну картку. Отримавши національну картку, людина буде чекати на наступні рішення Кабінету міністрів, і коли будуть прийняті рішення на виплату, значить, людям будуть зараховані відповідні кошти в тих межах, в тих нормах, які будуть прийняті Кабінетом міністрів. Для літніх людей та інвалідів, які не можуть самостійно прийти до банку, розробили спеціальне доручення, розповідають в обласному управлінні Ощадного банку. Його можуть затвердити працівник ЖЕКу, сільський голова, головний лікар медичного закладу, де перебуває непрацездатний вкладник. Доручення не потребує нотаріального посвідчення, а відтак додаткових витрат.